Одні влаштовують доброчинні ярмарки, інші роблять аукціони з бойовими лотами, а хтось грає в шахи з перехожими. А він співає. Дніпрянин Володимир Набивач на потреби ЗСУ збирає своїм голосом. Замість сцени в нього людна площа. Замість глядацької зали – пересічні містяни. Та найбільше радіє, коли його послухати зупиняються військові. Для них він і пише свої пісні. Концерт «Просто неба» бачила і наша Ольга Величко. Він дістає інструмент. Гітара настояща. Розгортає текст. Це мій бойовий поход на тетрадь. І попри мороз. На морозі замерзають не тільки пальці, гітара не строїть. Починає. Я знаю, мій брат, повернеся. Ти мужня людина та сильна. Стійко з текстами закріпив гантелею, в руках гітара і голос. Володимир співає наживо, без мікрофона та без колонок. І все заради них. Як позивною? Позивною. Адідас. Це буде для позивного Адідас подарунок. Чекай, повернусь живим. Знову кохання, паростки обіймуть нас, зацвітуть. Бальзамом душу обіллють. Військовий такого подарунку не очікував. Дякую, дуже приємно. Надзвичайна пісня. Це авторська? Це моя, да. Ні кулі, ні снаряди, брат. Спасибо, що ви нас оберігаєте. І підоглядар приїжджає. Ну, запиши телефон, кстати. Та... Ну, я приїду, я ж отморожен. Володимир для військових співає з 15-го року. З концертами проїхав Авдіївку, Мар'їнку, Піски, Бахмут, Рубіжне, Сєвєродонецьк. Зараз на передову, каже, так просто не потрапити. Тож музикант вирішив співати на вулицях Дніпра. Перемога тої доля, все життя, дай Бог здоров'я вам. Так, від початку Великої війни музикант зібрав майже 40 тисяч гривень. На них закупав все, що просили хлопці. Шкарпетки, чай, цигарки, теплобілизну та медикаменти. Зараз грає, аби зібрати на зброю. Один концерт у мене це 200, максимум 500 гривень. Є такий доля позивний, 93-я бригада. Він збирає на гвинтівку. То, що він гарний стрілець і йому потрібна допомога. Гвинтівка стоїть 112 тисяч, а він зібрав десь 50, 60, 70, десь так. За фахом Володимир – інженер-будівельник. Працює охоронцем, а в душі – співак. Весь репертуар – це його авторські пісні. Музику до них також пише сам. У його колекції вже майже 1000 пісень. Позивний як? Художник. Художник. От композитора художнику. Мій міцний брат, повертайся живим. Військові не стримують сліз. Я трохи сльозу не пустив. Немножко плакав, але це правильно. Які слова найбільше, можливо, защемили серце? Повернись живим, які ще слова. Військовий з позивним художник каже, для нього ще ніхто не співав, а в окопах жартує не до співу. Я хотів взяти гітару. Ага, куди там? Сидиш, малюєш, командир. Художник, що нема чим зайнятися? Ану, йди дрова пиляй. Володимир співає у вільний від роботи час, а надихає музиканта вдячність військових. Вони обнімають, цілують мене. І отакі є 25-го ДШБ, це наші хлопці, такі вони всі великі. Вони кажуть, дядя Вова, дякую, носять мене навіть на руках. Мені соромно, піднімають. Тому що я реально щиро ці пісні пишу, і я вважаю, це мій обов'язок. До кінця війни підтримувати їх і після війни буду підтримувати. Як вважаєте, чи заряджається дух? Наскільки воно може їх підтримати зараз? Дуже сильно. Дуже багато. От навіть ті, які сюди приїжджають там в госпіталь або ще кудись, ну, що тут якби їх пам'ятають, знають за них. Мої сини і чоловік на фронті. У мене шестеро дітей, і всі вони допомагають Україні. Долучитися до збору на стрілецьку зброю можете й ви. Реквізити на ваших екранах. Це мій долг віддячити хлопцям, які проливають і кров, тирають здоров'я, дають життя. Вони нас захищають і перемога буде за нами. Ольга Величко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».